Сергій – переселенецький селівки. Отримає допомогу вже вдруге. Живу, я живу. Як виходить, свого житла нема, а хочеться додому. А вертатися нема куди. Також сьогодні гумдопомогу отримує переселенка Марія. Я жила в Молдавії, я сама молдаванка. Мені було 17 років, коли я приїхала на Україну. От. Моя родна земля – Україна, і я тільки тут до останнього дня. Продуктові пакунки вагою близько 12,5 кілограмів надали волонтери з гуманітарного штабу ДОВ. Староста села Кислівки Іван Волько говорить, сьогодні допомогу отримують близько 400 людей. Туди входить рис, макарони, мука, сахарок, олійка, літр олії, 8 консерв м'ясних та консерва там є бобових. Також ми кожну неділю їздимо в село. В селу залишилася певна кількість людей, там до 30 чоловік. Зараз теж, сьогодні теж повезли хліб туди. І стараємося так, щоб людям хліба було не одна хлібиночка, там, а 3-4, щоб їм хватило на цю промежуток того часу, поки ми ще до їх доїдемо. Обов'язково водичку набираємо, тому що там води в нас немає. Наступна видача продуктових наборів, переданих облдержадміністрацією та райдержадміністрацією, буде організована для внутрішньо переміщених осіб з Білозірки. Також налагоджується співпраця з новими міжнародними донорами, зокрема з організацією Solidarities International. Зараз волонтери шукають нові організації і небайдужих людей, які готові допомогти. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.